Сьогодні у приміщенні Миколаївського обласного краєзнавчого музею було незвичайно гамірно. Усіх прихильників народного мистецтва у прекрасну казку лялькарства запросила майстриня творчого об'єднання «Прибужжя». Бачили все це і наші кореспонденти. Це перша персональна виставка майстрині з Березанки Ольги Костюк. Представлена величезна кількість робіт, які занурюють у неймовірно величну сферу традиційного мистецтва. До уваги присутніх майстриня презентувала три види ляльок – ігрові, оберегові та обрядові, виконані у різних техніках. Жінка каже, що першу свою ляльку-мотанку вона зробила у 2012 році. Відтоді постійно вдосконалювала свою майстерність. Іде воно із дитинства, і ще мені мама зробила була ляльку, і я її загубила. І от те, знаєте, те, що я її загубила, і от те чувство, що я її загубила, я принесла, наверное, все життя. Мені подобається знавати історію. Я саме знаю історію України через ляльку-мотанку. Виставка відбувається у рамках третього виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини», творчого проєкту обласного об'єднання «Прибужжя», а також за підтримки обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. І наших майстрів повинна сьогодні знати область, знати культура міська. І тому нам дуже приємно, що ці майстри, народні саме майстри, сьогодні приймають активну участь у всіх заходах, у всіх виставках Миколаївщини. Если другие мастера в основном внимание уделяют эстетическому художественному оформлению куклы, то Ольга Васильевна уделяет внимание созданию вот внутреннего мира этой куклы. Лялька-мотанка здавна була оберегом в українській родині, є втіленням добра і лагідності, посередником між новим та старим поколінням. Усі елементи її одягу є символічними, адже вона виникла не як іграшка, а як сакральна річ. З хрестом замість обличчя символізує свою гармонію буття. Саме це, а також багато інших цікавих відкриттів для себе могли зробити відвідувачі виставки. Виставка працюватиме до вересня. Змінюються часи, змінюються століття, але унікальність української ляльки-мотанки залишається такою ж, яка й була тисячі років тому. Валерія Суботіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.